Сотні надвірнянців з болем в серці та скорботою в душі зустріли кортеж з героєм, стоячи на колінах. Тіло загиблого вояка Анатолія Гаркавенка, псевдо-морячок, до рідного Делятина супроводжували представники батальйону ОУН, побратими воїна. Військові подякували громаді Надвірнянщини за те, що виховала справжнього героя, який віддав своє молоде життя за рідну землю. Я як представник підрозділу, де воював ваш земляк, хочу подякувати вам за те, що ви живете на такій блаженній землі, де виростають такі патріоти, як наш Анатолій. Я хочу звернутися до вас всіх персонально і сказати, що ваш район, ваша громада там на сході була представлена гідно. І наш боєць, морячок, він поліг смертю хоробрих. Поліг в цій війні несправедливості. Війні за святе, за нашу долю, за нашу волю, за право жити так, як ми самі того хочемо в нашій хаті. Побратими загиблого бійця просили про одне – не забувати тих людей, хто віддав найцінніше у боротьбі за батьківщину, та пам'ятати, ворог не тільки спереду, а й за спиною. Наша справа з вами, всіх, і цього покоління, і прийдешніх поколінь, зробити все можливе, щоб пам'ять, честь і слава загиблих наших бійців, вона не канула в літу, щоб пожертва наших бійців не була марною. Будьмо гідними, пам'ятаймо про те, що війна точиться кожного дня, зараз, в цю секунду, що йде війна, щоб там влада та не говорила, на сході йде кровопролитна, нерівна війна. Адже як можна здолати ворога, коли попереду ворог і позаду ворог? Пам'ятаємо про це. Надвірнянський майдан помолився за упокій душі Анатолія. Не бойся, вісті дня твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Відтак колона автівок у супроводі побратимів під гаслом «Герої не вмирають» відбула до рідного Анатолію Гарковенку Делятина. Героям загиблим в АТО тричі! Слава! Слава! Слава!